безпеці України, які зараз полягають в двох ключових позиціях. Перше – це серйозні бойові військові зіткнення, які йдуть в рамках антитерористичної операції. Це серйозна загроза, яка створюється незаконними, злочинними, озброєними важкою зброєю угрупованими. Насамперед, це Слов'янськ, Краматорськ на даний час. Саме ці бойові незаконні угруповання становлять найбільшу небезпеку для мирного населення. І саме на їх ліквідацію і спрямовані головні зусилля антитерористичної операції. Ми так само чітко доповіли сьогодні парламенту про те, що ситуація в Донецькій і Луганській області є дуже серйозною з точки зору того, що мирне населення, люди, які там проживають, знаходяться під серйозним інформаційним впливом і не довіряють до кінця зусиллям і правоохоронних органів, і Служби безпеки, і Міністерства оборони, які спрямовані за рішенням РНБО і згідно з законодавством України виключно на ліквідацію терористів. Так само і зусилля всіх наших бойових підрозділів там, і всі дії, які нами вживаються, всі бойові дії, які відбуваються, проводяться з максимальною стриманістю силовиків для того, щоб не було, не дай Бог, жертв серед мирного населення. Ми так само доповіли парламенту про те, що останніми днями антитерористична операція мала на меті знищення, було знищено до 30 важко озброєних бойовиків. Були ліквідовані їх угруповання навколо міста Слов'янськ, але, повторюсь, ті міста Слов'янськ і Краматорськ, де проживає багато мирного населення, жодним чином ми намагались не зашкодити і не вводити бойові підрозділи. Є втрати і серед наших бійців, це теж так. Люди виконують свою присягу, свій обов'язок до кінця, але огольне враження, але застосування іноземних військових з Російської Федерації, ми це підтверджуємо, застосування іноземних військових, які заїжджають з території Автономної Республіки Крим, і місцевий криміналітет, і люди, які мають незаконну зброю, стріляють в наших людей. Стріляють і ведуть бойові дії проти правоохоронців, які борються з тероризмом на території Донецької та Луганської областей.